Втягуєтесь у збір, так, погода чудова, якщо знімати зі сторони, як воно на полі, сонце, всі ці моменти. Погода супер, але на полі, звичайно, відчувається, що жарко, таку спеку, трошки важко бігати, але нічого, ми повинні пройти через це. Супер, все супер. Два відео удару будуть, потім поміняється. І перед ударом ще був контрольний час. Прыжочки, раз, зафіксируємо. Та, звичайно, цікаві вправи, тренера з іменем, майстри своєї праці. Всі стараються максимально впитати те, що вони нам дають. І я думаю, ми з кожним днем будемо прогресувати все більше і більше. Так, радикуліт у тебе є, ні? Швидко. Раз, оп, спринт. Раз, два, три, да, Діма. Звичайно, з м'ячем набагато цікавіше працювати, ніж просто бігати по колу, але на першому зборі ми також вже фундамент заклали у фізичному плані. Теж багато роботи було без м'яча, тому зараз вже акцент зроблений більше на техніку, на тактику. Все через ігрові серії з м'ячем. Вже невдовзі перший спаринг з Минаєм. Очікуйте гри, щоб вже не один з одним грати. Так, очікуємо цієї гри, налаштовуємось на нелегку гру. Всі прагнуть показати себе з найкращої сторони і перемогти.